У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Першу українську навчальну книгу з робототехніки презентують сьогодні в Івано-Франківську. Це видання реалізовано в рамках програми «Міські гранти» від платформи «Тепле місто». Початок о 15-й годині в громадському ресторані «Urban Space 100». Автором якої є Олександр Аранець, викладач коледжу електронних приладів, а також керівник гуртків в міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Дана книга є унікальною, першою в Україні книгою з робототехніки Arduino, і вона буде направлена на викладання для викладання безкоштовних гуртків в школах міста Івано-Франківськ. Соціальний проект «Пошук дітей» презентували вчора в обласній поліції. Він реалізований Національною поліцією спільно з мобільним оператором. За статистикою управління ювенальної превенції, впродовж року надійшло 98 звернень щодо зникнення дітей в області. Знайшли всіх, з них 96 впродовж доби. Більше розповість Оксана Василик. Які готові допомогти. Сервіс працює на базі смс-повідомлень. Правоохоронці використовують мережу автомобільного оператора для таких сповіщень. Необхідна інформація, прізвище, ім'я дитини, де коли бачили в останнє, стать, в якому одязі одягнута дитина, контактна інформація. Крок другий формує групу смс-розсилок. Повідомлення отримуватимуть абоненти, які були поруч з місцем зникнення дитини в радіусі від 1 до 3 кілометрів. При поступленні повідомлення про зникнення дитини виїжджає працівник ювенальної превенції, слідчо-оперативна група. Перше, що нам необхідно, відібрати у батьків заяву про зникнення дитини, відібрати заяву про те, що батьки не заперечують, щоб дані дитини були висвітлені і оприлюднені, тому що це є відповідний закон про захист персональних даних, ми розуміємо. Відбираємо всю інформацію, з'ясуємо всі обставини. Оксана Василик, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати». За 10 місяців після об'єднання Ланжинська об'єднана територіальна громада, що в Надвірнянському районі, чекає наступних виборів. З 1 січня 2019 року до цієї громади приєднаються ще три села. Що змінилося за цей час у Ланчині та Добротові, бачила Ірина Андріїв. Це Ланчинський ліцей. Зараз тут оновлюють фасад. У Добротівській гімназії за час об'єднання перекрили дах у двох корпусах. Стіни були в нормальному стані, але протікала криша, протікала навіть до першого поверху. Ну і коли ми знаходилися у підпорядкуванні відділу освіти Надвірнянської райадміністрації, питання ставилося перекривати, вже були напрацювання, але з початком утворення об'єднаної територіальної громади це питання вирішилося. Пожежна команда налічує 14 чоловік. Поки у них тільки одна машина. Зараз зробили ремонти, все, обіцяють, що машина буде нова. І треба машина, машина вже старенька, треба машини. Села багато обслуговуємо, 7 сіл, що треба машини, добре. Це вже стара машина, вже 30 років, що вже таку машину можеш робити. У Ланчині після тривалих дощів проблемою є місцева річка. Щоб вирішити ситуацію, тут будують міст. Роботу виконувала громада. Це дало можливість зекономити 100 тисяч гривень. Тому 2 роки в мене хлопець був слабий, старкому мав ноги. І ми цілу зиму їздили в Київ. І факт, як не крига, так вода велика, так сніга, ні проїхати, ні пройти, ні проплисти. Ну і дався до сільської ради, заяву. Ну, сільська рада пішла на зустріч нам, ну, зробила нам матеріали. Жителі ОТГ мають різні думки щодо об'єднання. Дисципліна в Ланчині стала більш-менш. Між молодежі дороги краще зробили, ну і ремонти в школах, спортивні площадки. Садочок у нас дуже старий і там проблеми з опаленням. Так як зимою діти дуже часто хворіють, тому що дуже холодно. В деяких групах є, що жарко, а в деяких групах є, що трошки холодно. Голова ОТГ каже, треба, щоб підприємці платили податок там, де працюють, а не де зареєстровані. Зараз через це втрачають більше мільйона надходжень. 12 аптечних закладів, які зареєстровані у Франківську, у Коломиї, у великих містах, які працюють на території і обслуговують населення майно території, значить не платять жодної копійки до місцевого бюджету, тому що вони орендують ці приміщення десь у когось, а податок з доходів фізичних осіб справляється за місцем реєстрації. З наступного року Ланчинська ОТГ матиме ще 3 населені пункти. Середньомайданська сільська рада приєднується до Ланчинської ОТГ, 23 числа в них будуть вибори. І це є теж хорошим показником того, що вже і за межами громади оцінюють і результати. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».
У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Хай вам щастить!